Головний атрибут новорічних свят, звісно ж, ялинка. На одеських вулицях, як гриби після дощу, з'явилося безліч ялинкових базарів. На вибір ви можете придбати сосни, ялиці, ялинки. Ціни починаючи від 50 гривень. Але як зрозуміти, офіційні або стихійні ці базари? Законні срубки і місце, де росла ялинка, закодовані в штрих-коді, які обов'язково повинні бути прив'язані до дерева. Вони є двох типів – паперові наклейки або пластикові стяжки. Перевірити чіпи можна на сайті Державного агентства лісових ресурсів України. Також на кожному дереві повинна стояти відповідна печатка, а продавці мати при собі дозвільні сертифікати та документи на право торгівлі. Ми пройшлися одеськими вулицями, щоб на власні очі поглянути, чи є якісь порушення. Перша адреса – Адміральський проспект. Я на перевозу купляю кожен день 5-10 штук. Перевезую, торгую, все. На перевозу, де там є Стонське, там продають, я у них покупаю. А там продаються вже з чіпами? Так, з чіпами, так, є. Мені вчора прийшли, перевірили екологію, з екологією. Так що все нормально. І документи теж є? Є, все є, все. На жаль, продавець цього ялинкового базарчику не дав нам жодних дозвільних документів. Відмовка традиційна. Документи, мовляв, є, але вони у господаря точки продажу. У ялинок, якими торгували на іншому майданчику, були відсутні чіпи, але замість них були печатки. За словами продавця, чіпи їм не потрібні, тому що під час обробки та перевезення штрих-коди відпадають. Тут також нам відмовили показувати документи. Ми їх обробляємо, щоб на підставку могли одягати. І тоді вони випадають. І при вигрузці теж. І навіть нам чіп не потрібен. Тому що вони клеймовані. Продавця повинні бути документи? Я не сейф, я його з собою не ношу. Приходите в фірму, там вони вам покажуть. Це ж бумага, як я його таскати з собою? Що, бібліотека буде з собою таскати? Зараз електронний адрес, напиши на телефоні, знаєш сайт. Да. І там вийде адрес, розрішення є чи ні. Ніхто бумаги зараз не носить. А ось ялинкарі на третьому базарчику на перетині вулиць Маршала Говорова та Черняховського документи на дозвіл мали. Та більш того, всі ялинки були причіповані. Йдемо далі. Четвертий пункт продажу – напроти парка Перемоги. Продавець на ім'я Парвіно хоче йде на зустріч журналістам. Документи на продаж є, а чіпи, за його словами, він наклеює після продажу, так як вони під час обробки хвойних дерев злітають. От через контроль вийшов. Просто ми повісили, от. Бывает, что пилишь, дерево нарвутся, порвутся, знаете, вот поэтому да, вот, не конечно, как бы, вот, вот наш чип, наше дерево, вот, все хорошо. Ну, для нас, как бы, все хорошо, я думаю, что посмотрим, как дальше будет. Як бачимо, не всі продавці ялинок мають дозвільні документи на торгівлю. Тому одесити повинні бути пильними при покупці святкового дерева. Відзначимо, що служби по захисту довкілля закликають городян відслідковувати нелегальні точки продажу. Про порушення просять повідомляти в поліцію. Павло Сичевський, В'ячеслав Пополюк, інформаційна служба новин.